Дніпровська фотографиня Дар'я згадує, як проходила фотосесія, яку вона присвятила річниці повномасштабного вторгнення, а зокрема й наймасштабнішій трагедії у Дніпрі. Найбільш важко було знімати, як Маша плакала. Я кажу, вибач, але знімаю далі. Це дуже-дуже було важко. Фотосесія проходила емоційно. Локація, на якій велась зйомка, просочена болем та стражданнями. Ця локація, мені здається, найболючіша для нашого міста. І образ Янгола, мені здається, найбільш гармонійний для цієї локації. Фотографії стрімко почали відгукуватись в серцях підписників Дар'ї. Дякую вам, фотограф з серцем. Це дуже потужна робота. Вічна пам'ять загиблим. Фотографії передають всю біль. Неймовірна робота. Коли ми їхали на цю фотосесію, Маша ще не розуміла, наскільки це буде важко, адже після вибуху вона тут була вперше. І ми вирішили, що на цій зупинці ми знімати не будемо, бо це пам'ять про загиблих, і знімали на фоні понівечного будинку. Побачивши зруйнований будинок, Марія ледве стримувала себе. Перші емоції, які в мене були, це був страх і якесь неймовірне хвилювання. Як ось ви мене, напевно, зрозумієте, це та сама емоція, коли ви розумієте, що зараз буде вибух. І ось такі самі емоції були в мене на той момент. Передати увесь біль та розпач вийшло і через об'єктив фотокамери. Дар'я стверджує, потрібно постійно нагадувати про війну в Україні. Я розуміла, що фотографія – це єдина мова, яку розуміють у всьому світі. І це необхідно робити для того, щоб нагадувати людям, що війна триває. І необхідно про це не забувати. Фотосесія зроблена не для хайпу у соціальних мережах. Вона є символом болю усіх дніпрян, які загинули під час кривавої війни.